За півтора року підприємство з виробництва ліфтів, яке очолює Михайло Пономаренко, сплачуватиме менший податок на додану вартість – 12% замість 20%. Але цій ініціативі бізнесмен не радіє, адже податкова планує запровадити нове стягнення – 2,5% податку з обороту. Відтак платити до бюджету доведеться більше, прогнозує підприємець. Я взагалі не хотів би піднімати, підтримувати питання, щоб залишити два податки – або ПДВ, або податок з обороту. А не те і те разом. Тобто в мене така, я на цьому буду наполягати, ситуація не влаштовує. Це приведе ще раз з збільшення кількості податків і платежів бюджету. Підприємці переконані, нові зміни до податкового кодексу, які ініціює ДПС, посилять навантаження на бізнес і ще більше ускладнять роботу компаній. Потрібно буде переформатувати податкові декларації, потрібно буде переобладнати податковий облік податку на додану вартість. Потрібно буде додатково, як вимагає проект закону на сьогоднішній день, який обговорюється, що платники податків будуть зобов'язані виділяти ще окремо в своїх платіжних дорученнях податок з обороту. Викликає занепокоєння у підприємців і інше нововведення законопроекту. Податкова збирається відновити збір із валютних операцій. Цього разу імпортери змушені будуть сплачувати до пенсійного фонду 3% під час купівлі та продажу валюти. Це ставить в нерівні умови імпортерів. Тобто, якщо я беру валюту, я плачу 3%, потім я повинен продати цю валюту 50%, а потім, якщо мені щось треба купити, я потім повинен ще купити цю валюту. І там я несу збитки, 3% – це багато. Самі ж автори законопроекту переконують, запропоновані зміни – єдине рішення для виведення економіки з тіні та наповнення державного бюджету. Сподіваються, низька ставка ПДВ та податок з обороту вирішать проблему зарплат у конвертах. Благодаря наличию такого инструмента, как элемент налога с оборота в системе взимания НДС, пути легализации, пути отмывания денежных средств, которые формируют теневую экономику, будуть намного уменшені і нейтралізовані. Експерти ж застерігають, податок з обороту зашкодить більшості галузей, особливо високотехнологічним підприємствам. Адже показник обороту не пов'язаний із прибутковістю бізнесу, він лише показує рівень рентабельності компаній. По нашим попереднім розрахункам, особливо високотехнологічне виробництво з низькою рентабельністю ризикує після введення податку з обороту отримати додаткове фіскальне навантаження на рівні до 20% по порівнянню з тим, що існує сьогодні. У проведенні реформи податківці обіцяють дослухатися до бізнесу. Кажуть, для внесення пропозицій ще є час, адже зміни до фіскальної системи існують лише в проєкті. Над ними продовжує працювати податкова. Тетяна Триполка, Андрій Коваль, новини, телеканал «Бізнес».